В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави призначив Хмельницький міськрайонний суд підозрюваному в скоєнні ДТП Роману Миколаєву. До Дня захисту дітей будинок у подарунок в селі Ходаківці Хмельницького району отримала багатодітна сім'я. Волочиський агробізнес і Хмельницьке Поділля в суботу зіграють заключні матчі в другій лізі чемпіонату України з футболу. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні Хмельницький міськрайонний суд обрав підозрюваному у скоєнні ДТП Роману Миколаєву. На судовому засіданні була й наша Надія Драганчук. Подробиці дізнаємося від неї. У Хмельницькому міськрайонному суді обиратимуть запобіжний захід екс-директору департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роману Миколаєву. Його підозрюють у скоєнні ДТП, у якій загинули двоє людей, п'ятеро отримали травми. До цього часу Роман Миколаєв знаходився в ізоляторі тимчасового тримання. Прокурор обласної прокуратури та слідчий обласного управління Нацполіції просять суд взяти Романа Миколаєва під варту. За версією слідства, на той час чиновник міської ради був за кермом автівки, яка потрапила в аварію у нетверезому стані. До свого клопотання хочу долучити висновок експерта, який ми вже отримали, що дійсно Миколаєв Роман Дмитрович перебував в стані тилового алкогольного сп'яніння і в крові виявлено етиловий спирт в кількості 0,61 проміла. Вже є висновок експертиз. Підозрюваний у суді підтвердив, що того вечора вживав алкоголь. За словами Романа Миколаєва, випив 3 келихи шампанського. А ви повідомляли присутніх, що ви все ж таки вживали алкогольний напій той вечір? Я почував себе добре і не відчував стану сп'яніння. Те, що саме він був за кермом автівки, підозрюваний підтвердив. За його словами, їхав зі швидкістю близько 90 кілометрів на годину. Хтось попросив, що в салоні стало жарко. Я відвів очі від того, щоб натиснути кнопку кондиціонера. Після того я пам'ятаю, як вставав з дороги на узбіччя. І Роман Миколаєв, і його адвокат Олександр Кучерявий просили суд обмежитися домашнім арештом. Обіцяли, що підозрюваний співпрацюватиме зі слідством. Перебуваючи під домашнім арештом, замість того, щоб впливати на свідків, він буде мати можливість зустрітися з потерпілими, їхніми родичами з метою навіть елементарного вибачення і відшкодування завданих збитків. Клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, пробачення статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України Миколаєва Романа Дмитровича, 28 лютого 80 року народження, запобіжний захід в воді тримання під вартою по 26 липня 2018 року включно, без можливості внесення застави. До 26 липня Роман Миколаєв перебуватиме у Хмельницькому слідчому ізоляторі. Нагадаю, його підозрюють у скоєнні ДТП, яка сталася в ніч на 30 травня на виїзді з Хмельницького. Обвинувачення висунули за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Роману Миколаєву загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Надія Драганчук, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Троє дітей, які травмувалися в аварії у ніч проти 30 травня, перебувають у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Про це повідомила головний лікар Наталія Зимак-Закутня. Двоє дівчаток у реанімації, зокрема і дитина з політравмами. Її сьогодні перевели сюди з обласної лікарні. Стан дівчинки медики оцінюють як важкий. Вона, за словами Наталії Зимак-Закутньої, під'єднана до апарату штучної вентиляції легенів. Третю ж дитину перевели з реанімації у травматологічне відділення. 94 абітурієнти з Хмельниччини сьогодні не з'явилися на зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цього предмету зареєструвалося 2549 абітурієнтів. 10 пунктів тестування працювали у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці і Славуті.
Будинок у подарунок в селі Ходаківці отримала багатодітна сім'я з Хмельницького району. Двоповерхову хату родині Юлії Черенкової купили за гроші з державного бюджету за понад 1 000 000 гривень. Будинок сімейного типу Юлія Черенкова створила рік тому. Зараз вона виховує 5 дітей-сиріт і каже, що планує взяти на виховання ще 2 малюків. Більше у сюжеті Дарини Денисенко. Ми думаємо, що має бути в сім'ї злагода. Вероніті Стецюк – 13. Дівчина – середня дитина у багатодітній родині. Відносимося хорошо, добре один до одного, стараємося зрозуміти одне одного і підтримати. Старші допомагають младшим, або наоборот. Юлія Черенкова – колишня хмельничанка. 5 років тому вона взяла на виховання з дитбудинку 2 дівчат, а рік тому разом із сестрою створили будинок сімейного типу. Ми самі діти-сироти, і якось не складалося сімейне життя. Працювала соціальним працівником в районі, і тоді була програма, що може взяти не сімейна пара дітей, а особа. І якось так в один момент виникла така ідея. Ти мене називаєш тьоті? І мама. Перше, що ми викреслили із списку, це ніяких імен по батькові. Да? Ми просто представилися їм Оля і Юля. Ми розуміли, що коли немає батьків, коли діти залишаються в цьому світі сам на сам, перший, хто повинен бути поруч, це повинен бути чи брат, чи сестра. Тобто тому ми хотіли 2. Сьогодні у родині Юлії Черенкової та її сестри Ольги 5 дітей. У мене 2 хлопчика, молодших їм 2 рочки і 8 років, і 3 дівчинки, одній 13 і 2 по 15. Про те, що у Ходаківцях Хмельницького району буде створено будинок сімейного типу, громада села знала. Цю ідею підтримали. Ми давно вже знали, що цей будинок купили в наших Ходаківцях. Ми дуже раді. Люди, громада допомагає, обирали тут все, робили. Виховательки такі дуже хороші. І діти зростають такі хороші, нормальні, хороші українські сім'ї. Я тільки за, що таких будинків було побільше. Покликано. У будинку для сім'ї облаштували простору кухню, 3 спальні, вітальню та 2 ванних кімнати. Будинок для родини Юлії Черенкової придбали за кошти державного бюджету. Коштує помешкання понад 1 000 000 гривень. Будинок був придбаний минулому році за кошти з державного бюджету на суму 1 122 000 гривень площею 112 квадратних метрів. Нині на Хмельниччині функціонує 24 будинки сімейного типу, каже начальник служби в справах дітей в області Ніна Магур, та 131 прийомна сім'я. У нас є банк даних потенційних прийомних батьків, усиновителів, опікунів. Він становить сьогодні 40 осіб. На 2018 рік у нас заплановано створення придбання і створення 4 будинків сімейного типу, в яких орієнтовно буде влаштовано до 17 дітей. Поки я можу, поки молода, поки Бог дає сили, я планую не залишати цей момент, тому що шкода багато дітей, які лишаються без батьків. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Бригада медиків Хмельницького обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф бере участь у змаганнях «Медичні ралі 2018» у Черкасах. Про це повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. За її словами, медики мають виконати 14 конкурсних завдань за 2 дні. Серед випробувань – допомога при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. Всього, за словами Лариси Чубенко, у медичних ралі бере участь 40 команд з різних регіонів України, а також Польщі та Литви. Чоловіче, зараз я прослухаю вас дихання. Клас, считайте 10. Раз, 2. По приїзду бригади побачили, що чоловік, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шинково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар і вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам, журі. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Рятувальники Хмельницького розповіли про правила поводження на воді в офіційний день відкриття купального сезону. 200 хмельницьких студентів і викладачів пробігли 1609 метрів на забігу «Зелена миля».
Волочиські агробізнес і Хмельницьке Поділля в суботу зіграють заключні матчі в другій лізі чемпіонату України з футболу. Купальний сезон сьогодні офіційно розпочався на Хмельниччині. Цьогоріч в області визначили 15 санкціонованих місць для купання. Воду та пісок перевірили на 13 пляжах, повідомив виконувач обов'язків директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Олег Балашов. Каже, відпочивати там безпечно. А от як поводитися на воді, хмельничанам сьогодні розповідали надзвичайники на міському пляжі. Наталя Сідова далі. Це міський пляж у Хмельницькому. Купатися у південному бузі жителі міста почали, щойно потепліло. Офіційно ж купальний сезон на Хмельниччині розпочався сьогодні. Надзвичайники вийшли на пляж розповісти відпочивальникам, як поводитися на воді, і роздали листівки з правилами безпеки. Водичку не заходь. Як поводитись на воді потрібно? Ну, в першу чергу не заходити на глибину і не купатися в заборонених місцях. Траплялася ситуація. Я топилася ще з одною дівчинкою, якраз мене мама рятувала. І тому я дуже добре пам'ятаю цей випадок. І зараз, маючи дитину, дуже добре знаю, як і надавати першу допомогу, які признаки утопаючого. Якщо взяти статистику за минулий 2017 рік, то за рік на водоймах області загинуло від негативних факторів води 52 особи. Виявлено було на порядок більше. Цей рік вже забрав життя 11 подолян. Переважна більшість таких випадків стається саме в місцях, не обладнаних для купання. Працівники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій демонструють, як надати першу домедичну допомогу врятованій людині. Людина, яка робить штучне дихання, просто-напросто закриває носа, бере як завгодно, людину притримуючи за підборіддя, вдихає, робить два глибоких вдоха. Просто-напросто вдихаємо. Непрямий масаж серця повинен робити 30 натискань. Ми робимо, чередуємо такими можливостями. Два вдоха, 30 натискань. На Хмельниччині є 15 офіційно відведених місць для купання. У Хмельницькому – одне, на міському пляжі. Діти, поверніться в зону купання. Ми працюємо з 10 ранку до тих пір, поки діти або люди відпочивають на пляжу. Я дивлюся в бінокль, я бачу, якщо людина запливає за буйок, або є такі люди, які хочуть їхати на острів, пливти на острів, тоді я їх попереджую по мегафону. Якщо це не діє, я визиваю на базі катер. І в нас ще є з тої сторони оперативна група, яка чергує постійно на катері або на пірсі нашому. Там є два водолази, які ми в постійному чергуванні. Світло добу суток. В цьому році нетвереза людина вже смеркало, запливав на острів. І є лідоплив, а ми вже звідти його забрали, нам пізно сказали. І коли був фест, посередині людина теж п'яна, теж супроводжували до берега. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 200 представників хмельницьких вищих навчальних закладів взяли участь у забігу «Зелена миля». Це студенти, викладачі та їхні діти. Такий захід в області відбувся вперше. Бігуни мали здолати дистанцію 1609 метрів або два кола на стадіоні Поділля. З подробицями Світлана Русіна. Підготуватися до забігу. Для участі у забігу «Зелена миля» на Хмельницькому стадіоні Поділля зібралися представники двох місцевих вишів – Хмельницького національного університету та Хмельницького університету управління та права. Згідно регламенту в нас практично беруть участь студенти, викладачі, громадські діячі і всі бажаючі, яким дозволено лікарям. Учасники забігу «Зелена миля» вже на старті. У ньому беруть участь всі, хто зміг надати довідку про стан здоров'я. На старт! Бігуни мають здолати дистанцію 1609 метрів або два кола стадіону Поділля. У лідери одразу виривається студент Хмельницького національного університету Віталій Олійник. Я
займаюся півтора роки легкою атлетикою, бігом. Цим забігом вирішив зайнятися, тому що порадив тренер, а також для здорового способу життя. Першою серед дівчат стає Аліна Чопик, донька викладачки Хмельницького національного університету. Я вирішила взяти участь у забігу, тому що моя мама біжить. Я вирішила її підтримати в цьому рішенні і теж побігла. Я займаюся спортивною гімнастикою, у мене є перший дорослий розряд. Всього у забігу «Зелена миля» у Хмельницькому взяло участь 200 атлетів. Наймолодшому з них 11, найстаршому – 58 років. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Забіг «Зелена миля» відбувся одночасно у всіх регіонах України. На Хмельниччині, окрім обласного центру, також у Кам'янці-Подільському. У вихідні тролейбуси не курсуватимуть Хмельницьким мікрорайоном Озерна. Як повідомив виконуючий обов'язки начальника управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Роман Назаров, 2 і 3 червня на проїжджій частині вулиці Панаса Мирного вкладатимуть асфальт. Через це тролейбусні лінії буде відключено від живлення контактної мережі. Відновиться рух тролейбусів понеділок 4 червня. Три поховання 12-13 століть віднайшли під час розкопок на території старої фортеці в Кам'янці-Подільському. Усі вони є частиною великого некрополя, що існував на цьому місці, розповів археолог Ігор Старенький. За його словами, дослідження доводять, що Кам'янець-Подільський у період Русі був розвиненим центром, що мав свої культові споруди. Поховання порушені пізнішими перебудовами на території фортеці. Саме через це жоден з віднайдених кістяків не зберіг анатомічного порядку. Поховання є частиною досить великого некрополю, який міг бути біля замкової церкви, яку ми знаємо з джерел як Покровську церкву, яка була побудована в 14 столітті за князів Коріатовичів. Якщо це виявляється так, тоді в нас ситуація докорінно змінюється. Виходить, що храм існував у нас ще до литовського часу, а саме з періоду давньоруського. Було знайдено 10 скронових кілець, було зафіксовано і матеріали трьох періодів трипільської культури, раннього залізного віку, а також і пізньосередньовічного. Стосовно Кам'янця-Подільського, то поховання цього періоду виявлені вперше. Ми можемо говорити про те, що археологічні дослідження, які зараз проходять, вони достатньо багато внесуть корективи, перепишуть ранню історію Кам'янця-Подільського, та, яка не була зафіксована писемними джерелами. Нагадаю, нині на території фортеці проводяться археологічні дослідження на місці розташування Покровської церкви та костелу Святого Станіслава. На Велодень-2018 запрошують хмельничан 3 червня. Захід організовує громадська організація «Критична маса». Її голова Віталій Поліщук розповів, на цьогорічний заїзд очікують 1000 учасників. Велолюбителів чекають 3 червня об 11:30 біля кінотеатру імені Шевченка. Це стартовий пункт заїзду. Ми стартуємо о 12-й годині від майданчика біля кінотеатру Шевченка. Їдемо вулицями Проскурівська, Шевченка, Кам'янецька. Ми обирали маршрут центральними вулицями міста, щоб було поменше підйомів, щоб було більше правих поворотів, а не лівих. Ми фінішуємо в парку Чекмана. Там буде цікава конкурсна програма і для дорослих, і для дітей. Буде цікаво провести час, буде розіграш призів. Нагадаю, велодні в обласному центрі організовують з 2008 року. Перший з них зібрав менше 20 учасників. У 2017 році участь у велозаїзді взяли близько 700 учасників. У завершальному 29-му турі другої ліги чемпіонату України з футболу волочиський агробізнес зіграє з Вінницькою Нивою. Матч відбудеться 2 червня на стадіоні суперника. Ще один професійний клуб області – Хмельницьке Поділля – чергову зустріч у другій лізі проведе цієї суботи вдома з Івано-Франківським Прикарпаттям. Після 28 турів змагань агробізнес очолює рейтинг команд у групі А. Поділля знаходиться там на передостанньому 9-му місці. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу!